Звільнили нашого учасника бойових дій, військовослужбовця 57-ї, окремо механізованої бригади 42-го бата, це Нікулюка Миколу. 20 березня 2016 року він потрапив в полон. Тиждень він не виходив на зв'язок і дружина зразу ж. Через тиждень звернулася до нас по допомогу. Тоді вже під прийшло підтвердження, що він є у полоні. Всі звільнені з полону на сьогоднішній день, на сьогоднішній час перебувають в госпіталі військовому, проходять обстеження, і буде від, відповідно по його стану здоров'я, будемо чекати його приїзду до Хмельницького.